Ще одним видовищним епізодом навчань «Сібриз-2019» стало тренування наших бійців, які виконували безпарашутні стрибки на воду. Десантування по штурмовому – елемент бойової підготовки доглядових команд та спеціальних груп, що готуються за стандартами НАТО. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – 4 метри. Проте добре екіпірованим військовослужбовцям потрібно чітко дотримуватись усіх заходів безпеки, адже вистрибуючи з гвинтокрила на швидкості 40 км на годину, при зіткненні морська вода вже не здається м'якою поверхнею. Це є один із елементів пересування бойових груп до місця виконання завдання. Сьогодні вже це некоторі будуть перший раз, некоторі вже по 10-му, по 15-му разу виконувати ці стрибки. За командою випускаючого група швидко десантувалася в акваторію морського порту Одеси. У подальших планах командування – нарощення тактико-спеціальної, зокрема десантної підготовки підрозділів українського військового флоту. Це покращить їх навички та збільшить бойові можливості.